Одні вважають його легендою. Зоро був нужен. І тепер він нужен. Інші – примарою. Будьте осторожні, сеньоріта. Здесь бродять опасні типи. Одні вважають, що він бореться за правду. Я буду преследовать тебя вечно. Інші, що він мститель. Це всього лиш чоловік. Це не просто чоловік, це Зоро. Ніхто не бачив його обличчя, але всі знають його знак. Маска Зоро. У понеділок. Мерное на молоке. Найкраще в наш час.